У Верховній Раді України сьогодні, 28 грудня, провели крайнє засідання у році 2022-му. Про прийняті документи у парламентській залі, про підсумки року маємо змогу запитати у народного депутата України, голови Вінницького обласного осередку партії «Слуга народу» Ірини Борзової. Пані Ірино, мої вітання. Доброго дня. Сьогодні було крайнє засідання Верховної Ради у цьому році. Розкажіть, будь ласка, коротко про сьогоднішнє засідання парламенту. Так, сьогодні було останнє засідання у 2022 році. У засіданні брали участь народні депутати, також були представники кабінету міністрів, були посли іноземних країн. Також до українського народу сьогодні у парламенті звернувся президент України Володимир Зеленський. Засідання проходило за участі військовослужбовців, і також на засіданні був присутній главком Валерій Залужний. Рік, що минає, був важким для всіх українців, але кожен робив свою роботу задля перемоги. Давайте проведемо короткі підсумки того, що зроблено. Насправді, для кожного з нас, для кожного українця, 2022 рік був, напевно, що найважчий за всю історію незалежної України. І ви знаєте, сьогодні у промові президента Володимира Зеленського до українського народу звучало саме головне про те, що українці з початку війни як ніколи об'єднались. Єдність – це наша сила. І президент України попросив всіх і надалі бути такими єдиними, тому що Збройні Сили України наближають нашу перемогу. Також ми подякували Збройним Силам України, ми подякували президенту України Володимиру Зеленському, тому що саме президент України з початку повномасштабного вторгнення Росії об'єднав всіх українців. Він об'єднав увесь світ у супротиві проти країни-агресора. Він об'єднав весь світ для того, щоб допомогти нашій Україні, як і отримати зброю, як і отримати кошти, як і отримати увагу і підтримку. Ми сьогодні подякували Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу і захищають кожного з нас. І сьогодні президент вручив нагороди військовослужбовцям. Я думаю, що ви все побачите, але у залі також був присутній пілот Карая, який у Вінниці врятував нас від шахідів, ракетних обстрілів. І сьогодні він отримав з рук президента України звання Героя України. Пані Ірино, так, що стосується діяльності саме Верховної Ради. Верховна Рада працювала і буде працювати. Хочу зазначити, що ми не йдемо ні на які канікули. Особисто я буду працювати кожного дня і надалі задля перемоги. За цей рік ми прийняли багато законопроєктів. Саме головне, потрібно було адаптувати українське законодавство під умови воєнного стану. Ми виконали всі умови, які наближають Україну до Європейського Союзу, і проголосували і прийняли всі євроінтеграційні закони, які обіцяли Європейській комісії. Також ми прийняли багато законопроєктів, які підвищують обороноздатність нашої країни. В нас багато ще дуже роботи, і ми будемо працювати тільки для того, задля перемоги України. Нашу розмову з вами у цьому році хочеться закінчити на позитивній ноті. І прошу вас, ваше побажання українцям і вінничанам, зокрема, у новому році. Насправді, мені здається, що в нас з вами одне побажання на всіх. Це мир в Україні. Мені здається, що в нас однакові сни сьогодні, що, не знаю, мені сниться, що я із родиною святкую День перемоги України. Я хочу побажати в першу чергу кожному українцю це миру та перемоги. Але я дуже хочу побажати, щоб кожна родина воз'єдналася, щоб рідні були разом. Я хочу побажати, щоб кожна мама, кожна дружина, кожен батько, діти, щоб вони дочекалися своїх військовослужбовців, своїх захисників і захисниць. Я дуже хочу побажати і вірю в те, що Україна поверне всіх наших українців,
які знаходяться в полоні. Я хочу побажати нашим Збройним силам міцного здоров'я. Те, що вони найсильніша армія світу, це ми вже розуміємо, але їм також зараз зима, потрібно міцне здоров'я, сила духу в них є. І я дуже хочу, щоб завдяки Збройним силам України Україна повернула всі території, які є окуповані. І я вірю тільки в добро, адже рік був дуже важкий. Стільки, скільки ми з вами побачили болю, незламності, сили волі, сили духу, єдності українського народу, національної єдності ми такого ще не бачили і не відчували ніколи. Тому я впевнена в тому, що Збройні сили України наближають перемогу, в єдності наша сила, все буде Україна. Щиро віримо, знаємо, що все буде Україна, щиро віримо, що усі ваші побажання, як і побажання всіх наших українців, обов'язково збудуться. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. На все добре. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Брузова, народний депутат України, і говорили ми про підсумки роботи Верховної Ради, і ми продовжуємо випуск новин далі.